Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, і як завжди, сьогодні поговоримо про щось цікавеньке зі світу аудіо. І цього разу цікавеньке буде в нас ось таке. Це третя ревізія навушників від DD Hi-Fi, які вони все так само називають Janus. Перша, здається, вийшла десь у 2020 році, потім була друга в 2021. І в обох була цікава фішка, чому з'явилася, власне, ця назва Janus. Вони мали і MMCX, і двопінові сокети. Але, чесно кажучи, сенсу в цьому не було багато, і так само подумали зараз і DD Hi-Fi. І в третій ревізії вони залишили тільки MMCX і зменшили вартість. Коштують вони $130, і враховуючи те, що DD Hi-Fi вміє робити красиво, вміє робити звук, вміє робити класні аксесуари, ціна здається доволі цікавою. Тож, зараз будемо на все це дивитися. Вони до цих навушників або не до цих, вони випустили цікаві кабелі з Lightning і USB Type-C конекторами, збудованим цифроаналоговим перетворювачем, але про них поговоримо згодом. В мене там насправді привалило різних аксесуарів від DD Hi-Fi, але я вирішив, що цього разу їх скинути в одну купу і зробити одне велике відео буде, ну, нечесно відносно аксесуарів, і деяким з них треба приділити більше уваги, тож сьогодні говоримо про, ну, вже виходить, одноликий Janus. А анекдот дня сьогодні такий. Ти чого не прийшов на роботу? Так дружина два ребра зламала. А ти тут до чого? Мої. Давайте все це розпакуємо, мені вже терпець уривається, тому що завжди DD Hi-Fi приділяють дуже багато уваги всьому цьому. І нагадую, що це доволі бюджетні навушники, $130, але одразу дуже маю відмітити мінімалістичний підхід до пакування. Як бачите, майже ніякої поліграфії, окрім назви модельки. Ну тут перевірочний стікер, штрих-код. І дуже класна текстура паперу, він дуже приємний, і кольори, все це. Далі, щоб відкрити, нам треба її перегорнути. Ось ці дві наліпки, вони, звісно, тримали ці клапани, закриваючи вхід. Але я їх вже зняв, і ми відкриваємо. І ось бачите, тут навіть написано, що насправді це колаборація з Moondrop. Але ж ви скажете, не брешіть, це не може бути Moondrop, тому що тут немає аніме-дівчинки. Але, як бачите, не треба поспішати з висновками, бо насправді вона тут є. Дуже класно зроблена, дуже кльово підібрані відтінки сірого і трошечки зеленкувато, я не знаю, рожевого. Ну, тобто виділяється аніме-дівчинка на фоні інших. Ну і бачите, її трохи сховали, щоб не відлякувати нормальних людей. Хоча, ні, жартую, які аудіофіли нормальні. Ось така коробочка, знов таки дуже приємна, гострі кути, все дуже уважно зроблено, теж приємна на дотик. Так, тут в нас коротенька інструкція, куди ці навушники вставити, і те, що показують, те, що їх можна носити двома методами. Так, наче я про це вам не розказав би. Далі в нас тут історична довідка про 3,5-мм конектор і його розвиток. Потім про USB Type-C і Lightning. Можна подумати, що USB-C з'явився раніше, але насправді Lightning був на 2 роки раніше. Далі в нас ось така гарантійна картка. І ось безпосередньо вже нарешті ми поглинули всю цю духовну їжу і дібралися до навушничків, які теж запаковані в окремий пакетик. Тож, давайте їх дістанемо з цієї хромтяжки. І в нас тут дві коробки аксесуарів. Бо ж DD Hi-Fi – компанія, яка їх роблять. Тобто ви бачите, що за $130 можна зробити дуже таку дорослу презентацію. Несподівано гарно. Так, тут в нас кабель. Кабель нам потрібен. А також ще й
два конектори 4,4 і 3,5 мм. І, як бачите, можна вважати, що 2,5 мм – це вже мертвий стандарт. І далі тут в нас ще й неймовірно класний чохольчик. Тобто він насправді виглядає як звичайний чохольчик, але ось цей матеріал, те, як він зроблений, пошитий, ось цей незвичний відтінок і відлив на сонці роблять, дійсно виділяють його з проміж інших. Гарна змієчка, тобто відшитий він теж чудово, всередині буде щасливі власники будуть зберігати навушники. Тож, а ось безпосередньо й вони, три пари насадок в комплекті, ну, це ті самі насадки від DD Hi-Fi, про які я колись казав. Тож, дизайн з одного боку схожий на те, що було, але певні аспекти змінилися. Тож, як і раніше, вони зроблені з двох половинок. Передня, як бачите, ось така металева напівсфера, напівкуля. Тут є компенсаційний отвір, але різниця в тому, що звуковод вони зробили під кутом. Тож, якщо вважати, що це ліве вухо, то він якраз має ось таку ергономічний кут входу у вуха. Він трошечки більший за середній, є виступ та захисна сіточка, але оскільки ось ця частина також працює додатково на ізоляцію, тут звукоізоляція трошечки вища за середню. Але якщо ви хочете носити їх завушним методом, то можна. Перевертаєте їх конектором догори, міняєте лівий і правий, і вони доволі непогано сідають вам у протилежне вухо, так би мовити. Тож, але все рівно їх базова позиція кабелем донизу. А задня половина зроблена з такого, цього разу, зеленкуватого напівпрозорого пластику. Всередині можна побачити кабель, зазирнути там на динамік з літій-магнієвим композитним матеріалом на діафрагмі. І от на відміну від попередників, тут у нас немає двопінового конектору, в нас тут просто ще один компенсаційний отвір. А от тут неймовірна увага до деталей, вони закрили MMCX-конектор такою заглушечкою. Цікаво, зможу я її нігтем дістати або ні? Дуже сподіваюся, що зможу. Ось, бачите, MMCX, щоб його нічого з ним не трапилося. Комплектний кабель, звісно, вони також зробили класним. Так, якщо вважати, що це в нас правий, ось правий кабель до нього. Повернися до мене. Ось так клікає і тримається на місці. Якщо що, то від'єднати конектор дуже легко за допомогою ось цього, не знаю, це не виступ, це впадина. Тож, він гарно тримається і тому від'єднати вийде нескладно. Без великих зусиль, але, як завжди, з MMCX, мабуть, краще використовувати ще й додатково цей спеціальний інструмент. Тож, далі сам кабель. Ось такий дуже-дуже цікавий, не те, що очікуєш за цю ціну, краще і виглядає приємно, трохи м'якший за середній, не супер м'який, але м'якший за середній. Ось тут розгалужувач і після цього він вже йде ось такою спиралью до конектору, який ми використовуємо для змінних конекторів. Тож, ось тут в нас, бачите, ключик. Тут ключик, суміщаємо їх і далі ось так от притискаємо, і в нас виходить дуже класно зроблений конектор двокольоровий, ось такий от. Ну, як бачите, увагу максимально вони приділили тут усьому, розпаковувати їх дуже приємно. Ну і про звук, звісно, я їх прогрівав десь 48 годин, якихось значних змін не відбулося, тому якщо раптом вирішити їх придбати, навіть не витрачайте час на прогрів. В цілому DD Hi-Fi і Moondrop зробили достатньо, як сказати, безпечний варіант тюнінгу, тому що він майже повністю відповідає харманівській кривій з деякою різницею на середніх частотах, але навіть вона зроблена не стільки через АЧХ, а трохи більш іншим розподіленням ваги, енергії і такого іншого. Але давайте крок за кроком.
Тож, низькі частоти акцентовані, але не настільки, щоб назвати їх там якимись особливо басовитими або щось таке. Гарна роздільна здатність, є додана така пружність, тому в них доволі непоганий удар. Глибокі низькі частоти присутні, але, на щастя, вони не акцентовані для того, щоб створити, да, як багато хто полюбляє, там такий глибокий якийсь рамбл або щось таке. Ні, тут все зроблено як слід, головний акцент на середньому басі, і завдяки цьому звучать добре акустичні інструменти, щось тембрально насичене. Через цей доданий акцент на низьких частотах вони трохи наближаються до слухача, але не занадто. Непоганий рівень відтворення цих дрібних нюансів і деталей, притаманних низькочастотним інструментам, але, звісно, не максимальний. Тож, доволі приємний бас, принаймні на моє вухо. Я віддаю перевагу йому на якихось натуральних речах, але я слухав там, наприклад, The Antwoord, Prodigy, є нормальна кількість і цієї потужної складової басу. Ну, принаймні для мене, я не поціновувач якогось гіпермогутніх низьких частот. Мені більш вабить їх кількість, але, звісно, вони не мають бути там якісь сухі, безтілесні або щось таке. І тут з цим все дуже добре. І перший приклад у нас – це такий еталонний трек, який часто використовують. Це Amber Robars, живий запис, і трек зветься «Тундра». Тож, тут в нас доволі соковитий, але дуже натуральний бас, який записаний без великої постобробки, тому часто цей трек використовують саме як тестовий трек для, скажімо як, природних інструментів або, скажімо, несемплованих інструментів, і навушники доволі непогано його відіграють. Не 100%, звісно, але тут аудіофільська абсолютна тема, тут потрібно щось значно-значно краще, щоб на 100% це відіграти. Середні частоти, ось тут зроблена така цікава штука, вони трошечки такий мають, як сказати, перехил, але не в плані АЧХ. Тобто низькі середні частоти, є додана вага, небагато, але помітно. І через це нижня середина, вона пом'якшується. Комусь може це звучати як нестача певних деталей, але на мій слух, після звикання, деталі там всі на місці. Просто є додана вага, яка інколи може їх трохи замаскувати. Але вже починаючи з середньої середини і вище, все це вирівнюється, і там в нас чудова деталізація. Навушники навіть не намагаються бути якимись гіпердетальними, моніторними, нейтральними. Ні. Вони звучать динамічно, емоційно, дуже добре будують уявну сцену, принаймні, знов-таки, для моїх вух. Помітно більш середнього завширшки, завглибшки, доволі так насичено повітрям і об'ємно. На верхній середині є підйом, теж доволі помітний, для того, щоб акцентувати там жіночий вокал, гітари з дісторшеном, скрипки і всі ці інструменти, які попадають ось в цю область верхньої середини, нижніх верхніх частот. І це навіть перкусія, всі ці тарілочки і таке інше, вони теж вже потрапляють під цей акцент. Що ще про середину сказати? Не занадто критичні до якості запису, але тут, як завжди, працює принцип більш якісний матеріал на вході, тож більш якісний на виході. Так, що ми тут маємо прикладом? О, Арена. Чудовий-чудовий колектив в стилі неопрогресів. Взагалі, дуже раджу вам неопрогресів, якщо ви хочете щось не зовсім банальне, але в той самий час не занадто складне. Тобто, неопрогресів рок, він з'явився десь, мабуть, на початку 80-х, і там ціла пліяда класних гуртів, не знаю, від Маріліон до Арени, які створюють класні мелодії, оркестровки, чудовий вокал завжди. Найчастіше вони не використовують важкі гітари, ну або дуже-дуже інколи. І це просто там чудова музика, яку приємно слухати, тому що вона не примітивна, але тут немає ось цієї складності заради складності, яку там люблять усілякі металісти додавати.
Тому ось арена чудовий представник усього цього. В нас тут і класний вокал чоловічий, який якраз не потрапляє в нижню середину, через це звучить абсолютно бездоганно. Ну окей, не бездоганно, дуже класно для враховуючи ось цю ціну. Оркестрова частина така доволі масштабна і помпезна і на початку, і потім всередині. І завдяки усій гарно побудованій сцені все звучить доволі повітряно і насичено. Гітарні партії, ну тобто все дуже приємно з цими навушниками звучить. Звісно, є куди краще, але ж за більші гроші. Верхні частоти, вони не супер протяжні, трохи більш за середню протяжність. Ну, звісно, тут немає шаруватості, там якихось авдіофільських мансів. Тут в нас базові обертони, нормально відіграні, так як відіграє це динамік. Тобто не гіперповітряно, як арматурки, але більш реалістично. Ну і знов таки вони не намагаються приховати верхні частоти, тому якщо ви чутливі до цієї частини діапазону, ну тут вам треба послухати. Так, поверніть нас назад. І прикладом для верхніх частот в нас буде Хіромі Уїхара Spark. Трек зветься Take Me Away. Ну, тобто в нас на швидке гра на фортепіано, ну, на роялі, скоріш за все. Але вона часто використовує різні варіанти клавішних. Вона на швидка, насичена різними обертонами, які йдуть в верхні частоти. Вони так, тут також дуже гарна, така майже в роковому стилі басова і перкусійна частина присутні. І поверх усього цього ось ці візерунки музики від власних Хіромі. Ну і це дуже приємно, дуже класно слухати, і звісно на 100% ці навушники не відіграють цю музику, але все рівно дуже приємний досвід дають, звучать доволі гарно. По джерелам, ну їх можна і просто в смартфон під'єднати, але звісно якийсь простий цапік для них буде дуже гарним варіантом, і в самих DD Hi-Fi є там декілька варіантів, які можна з ними подружити як окремим пристроєм, так і в вигляді кабелю. Порівняння, ну чесно кажучи, там як завжди доходжу до цього розділу, навіть щось там згадував і тут все стирається, забувається. Ну, нещодавно були Flicker і Airflow. Вони м'якіші, вони більш вагомі, у них менш верхніх частот порівняно з цими. Ну, а вічний еталон Fio FD3, в них більш вагомий бас, також трохи більш агресивні середні та верхні частоти. Тож, в цілому, дуже цікаві вийшли навушники. Мені подобається зовнішньо, мені подобається звук. Але за комплектацію, упаковку і всім таким іншим, це просто якась флагманська історія. Тож дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.